Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» – черговий випуск новин. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 338 разів, госпіталізували 91 особу. У Тернополі за добу 165 викликів, до медзакладів доставили 45 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. О 12-й годині в Українському домі «Перемога» дипломами про закінчення курсів нагороджуватимуть випускників-учасників проєкту «Файні внуки». Також під час заходу учасники проєкту – це люди похилого віку – танцюватимуть вальс. Проєкт «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив організатор проєкту Сергій Губарєв. Сьогодні прем'єра художнього фільму «Усі разом» режисера Остапа Барановського. Стрічку покажуть у Тернопільському палаці кіно імені Івана Франка о 17-й годині. Учора в молодіжному центрі Тернополя презентували фільм п'ятеро акторів. Серед них головна героїня фільму Анастасія Похила. Мені було дуже цікаво спробувати знятися, адже це перший мій фільм і, будемо надіятися, не останній. У фільмі з нею сталася пригода, її викрали, і вона змінила свою думку про всіх. Фільм в першу чергу знімався як перший такий пілотний проєкт на теренах нашої області. Ми знаємо, що такого нічого масштабного не відбувається. Ну і якщо думати про продакшн майбутній, то потрібно з чогось починати. Це такий початок. У фільмі є три сюжетних лінії. Тобто це діти молодшої школи, четвертий клас, це діти середньої школи і підлітки, і це актори, які, тобто їхні вчителі. Тобто люди вже якби 20 років, які сформувалися вже, які знають, що вони хочуть. І між ними відбуваються дуже багато різноманітних пригод. Тобто вони потрапляють у різні і кумедні ситуації, і навіть іноді небезпечні ситуації. Але вони розуміють, що потрібно дітям, тобто навіть вчителі, які грають у школі, так, вони опускаються до рівня дітей. І вони допомагають діткам, вони співпрацюють з ними, і разом вони стають одна команда. Тривалість фільму – півтори години. Його знімали 32 доби на 20 локаціях Тернополя та Львова. В ньому 127 сцен. Зіграли 38 акторів. Бюджет стрічки – близько 120 тисяч доларів, повідомила сценарист Тетяна Фірташ. Ці кошти збирали меценати разом із батьками акторів. Впродовж 17-19 травня поблизу Тернополя відбудеться 16-та обласна теренова гра для школярів «Легенда УПА». Цього року гра присвячена постаті Степана Бандери, оскільки у 2019 році є дві пам'ятних дати, пов'язаних з цим іменем, а саме 110 років від дня народження та 60 років від загибелі Степана Бандери. У грі традиційно візьмуть участь школярі з усіх районів Тернопільської області, загалом близько 240 учасників. Команди позмагаються у таких етапах: теренова гра, пейнтбол, інтелектуальний змах, смуга перешкод. Офіційне відкриття гри відбудеться сьогодні о 18-й годині, повідомив співорганізатор заходу Василь Панькевич. Сьогодні по області Тернополю хмарно, ввечері дощ із грозою, вітер південно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. Температура повітря в день від 12 до 22 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини. Наступні дивіться уже о 8:30.